Скульптор Владлен Дубінін – автор кількох монументальних пам'яток Запоріжжя. Це встановлений на правому березі Дніпра меморіал скорботної матері. Розташована біля комбінату «Запоріжсталь» скульптурна композиція присвячена працівникам підприємства, які в роки Другої світової захистили рідну землю від нацистських загарбників. Скульптура Нестора Махнащу в Гуляйполі – одна з останніх робіт, пам'ятник воїнам, загиблим в Афганістані та інших локальних військових конфліктах за кордоном. Брав участь Дубінін і в створенні монументу солдата, який форсував Дніпро. 50-ті роки – це був стиль сурового реалізму. Сурового, так називався, стиль сурового реалізму. Уже не складочками, а об'ємами гранітними, широкими, обробленими, от як будьоновець виліплений. От це був суровий стиль. І солдати вже так рішались, воєнна тема вже рішалась так сурово. Нереалізованим залишився головний проєкт майстра – скульптурна композиція «Козаки в дозорі», над якою він почав працювати ще в 70-ті роки минулого століття. За його задумом, монументальна скульптура мала увінчати курган біля музею історії запорозького козацтва у північній частині Хортиці. Були зроблені кілька макетів у мініатюрі, авторська ідея перемогла на творчому конкурсі, рішення про створення пам'ятника ухвалили на різних рівнях, однак задум так і залишився невтілим. Розповідають колеги митці. Не було средств завжди. Не було коштів. Так, саме через відсутність коштів. Монументальні роботи партійним діячам ставили швидко, а козацтво? Плюс у конкурсі брали участь різні відомі художники з Києва, Москви, Ленінграда. Обійти їх у ті часи було складно. А якщо ти переміг, то вони гальмували і робили все, щоб не втілив свій задум. Представник іншого напрямку Запорізької художньої школи Георгій Карадуманов працював у галузі станкової та книжкової графіки, а також живопису та акварелі. Заснував у Запоріжжі школу іконопису. Постійний учасник міжнародних, всеукраїнських та обласних виставок. Лауреат багатьох нагород в області мистецтва. Твори Георгія Карадуманова нині зберігаються у фондах Запорізького обласного художнього музею, а також у приватних колекціях в Україні та за її межами. Колишні учні маестро згадують його особливу творчу манеру – тонкий ліризм, милування красою довколишнього світу та душі людини, а також його повагу до них, коли торували свій шлях у мистецтві. Обговорювали роботи, давав поради, і треба сказати, що це була дуже така доброзичлива критика з порадами, таке дійсно таке інтелігентне ставлення до молодих художників. Це було завжди звернення на ви, це була така… Ну, такі як батьківські такі почуття. Це патріоти міста, але в тому розумінні, що вони дуже любили місто. І кожен з них мав на меті залишити щось цікаве, щось добре. І головне, на жаль, у Владлена Константиновича це не збулося. Бо він людина з розмахом, він людина, яка мислить глобально, як він сам казав. Георгія Карадуманова не стало 19 жовтня. Йому було 80 років. Владлен Дубінін пішов із життя 17 жовтня у віці 88 років після тривалої важкої хвороби. Нині питанням збереження творчої спадщини скульптора переймається голова Запорізького відділення Національної спілки художників України Ірина Гресик. Які твори можуть отримати друге життя, про це журналісти Суспільного розкажуть у наступних випусках новин. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.